Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Майже через 5 місяців після початку повномасштабної війни Росія і війська перейшли до повномасштабної стратегії виснаження нашої країни. Паралельно з цим кремлівський режим реалізовує аналогічну стратегію і проти наших партнерів. Вони вірять, що виснаженням від війни примусять Україну здатися, а холодом і голодом зламають наших союзників і зменшать підтримку України. Блокування портів, терор проти тилових українських міст, руйнування нашої інфраструктури, створення енергетичної кризи в Європі – все це частина цієї російської стратегії. Тому завдання українського уряду – максимально посилити нашу стійкість як держави і бути готовими до будь-яких сценаріїв. Ключовий пріоритет, як і всі ці місяці – максимальне забезпечення армії всім необхідним. Друге завдання – це перезапуск економіки та допомога бізнесу. Третє – це підготовка до опалювального сезону та відновлення зруйнованої критичної інфраструктури. Четверте – це нарощення експортних можливостей. П'яте – соціальна підтримка наших громадян. Щотижня в нас є прогрес і рішення по кожному з цих пунктів, з цих напрямків. Так, сьогодні уряд направить до Верховної Ради законопроект про ратифікацію угоди між Україною і Туреччиною щодо співробітництва у сфері високих технологій, авіаційній та космічній галузях. Серед іншого, це дозволить побудувати в Україні завод з виробництва та обслуговування славнозвісних безпілотників «Байрактар». Ми постійно посилюємо нашу співпрацю з міжнародними партнерами в питаннях безпеки. Вдячні Європейському Союзу за вчорашнє рішення про виділення 5-го траншу на 500 мільйонів євро забезпечення України необхідною зброєю. Це чергове важливе рішення, яке дозволяє нам змінити паритет у всіх видах озброєння на користь нашої армії на полі бою. Також сьогодні уряд затвердить залучення чергового гранту від Сполучених Штатів Америки в розмірі 4,5 мільярда доларів США. Це наочна демонстрація того, що наші союзники продовжують міцно стояти поруч з Україною і допомагають нам наблизити перемогу. Ці кошти надійдуть через цільовий фонд, створений Світовим банком. Ми вдячні Сполученим Штатам та всім нашим партнерам за постійну фінансову підтримку. Друге пріоритетне питання для Кабінету міністрів – це економіка і допомога нашому бізнесу. Станом на 15 липня за програмою релокації у безпечні регіони переміщено 678 підприємств. Ми допомагаємо бізнесу не просто фізично приїхати, але й швидко вирішити всі бюрократичні та операційні питання, пов'язані безпосередньо з запуском бізнесу на новому місці. Надаємо можливість фактично безкоштовної оренди майна для розміщення. Крім того, уряд виплатив 37 мільйонів гривень роботодавцям, які наймали працівників із числа внутрішньо переміщених осіб. Ми також очікуємо на сьогоднішнє голосування у Верховній Раді за законопроект, який має суттєво прискорити приватизацію державного майна та державних підприємств. Це пришвидшення малої приватизації та усунення зайвих бюрократичних норм. Це нові можливості для бізнесу купити об'єкт, вдихнути в нього нове життя, особливо під час релокації, наприклад. Окремо маємо сьогодні два рішення уряду щодо створення нових індустріальних парків. Перший – це Хотин Інвест, другий – Енергія Буковини. Обидва парки будуть розташовуватись в Чернівецькій області та сприятимуть розвитку економіки держави і регіону. За останні кілька тижнів це вже четвертий створений в Україні індустріальний майданчик. Президент Володимир Зеленський вчора підписав 2 закони про податкові і митні стимули для таких парків, а тому їх розгортання і створення потужних виробництв в Україні лише починається. Стосовно регіонального розвитку, маємо також рішення про перерозподіл 500 мільйонів гривень на відновлення та відбудову пошкодженої інфраструктури в регіонах, які постраждали від війни. Це кошти держави в рамках спільного з Європейським банком реконструкції і розвитку проєкту. Зараз ми їх спрямовуємо на першочергові потреби наших громадян і наших громад. Тобто загальна сума на відновлення регіонів, яку виділив уряд від початку війни, фактично вже складає 3 мільярда гривень. Звичайно, що продовжується і активна підготовка до опалювального сезону. Приймаємо рішення, згідно з яким Нафтогаз продовжить постачати газ виробникам тепла по 7 гривень 40 копійок за кубометр блакитного палива, тобто ціна залишиться незмінною для всіх теплокомуненерго. І це дозволяє місцевій владі не підвищувати тарифи ні на тепло, ні на гарячу воду. Фіксована ціна на газ залишається до 31 травня 2023 року. І про нашу роботу. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за призначення нової міністерки соціальної політики Оксани Іванівни Жолнович. Хотів подякувати Марині Володимирівні Лазебній за ті 2,5 роки роботи в надскладних умовах пандемії і війни. Зараз кількість викликів в соціальній сфері дуже велика, а тому очікуємо від нової міністерки швидкого включення в роботу. Ми маємо як забезпечити соціальну підтримку кожного, хто цього потребує, так і продовжити реалізацію стратегічних планів, у тому числі пенсійної реформи. Вітаємо Оксану Іванівну в нашій урядовій команді. Наостанок, на доручення президента Володимира Зеленського активізовано обрання керівництва антикорупційних органів в Україні. Сьогодні конкурсна комісія з обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури затвердила результати конкурсу. Зі свого боку доручаю секретаріату Кабінету міністрів України невідкладно організувати перше засідання комісії з відбору керівника Національного антикорупційного бюро. Розраховуємо, що робота комісії буде швидкою та результативною. Шановні колеги, дякую за вашу увагу.